На довгому шляху, який долають кавові зерна перед тим, як стати ароматним напоєм у чашці, обсмажування кави – найважливіший етап. Від майстерності обсмажування залежить те, наскільки яскраво будуть виявлені смакові і ароматичні характеристики кавових зерен. Обсмажування здійснюється у спеціальній машині – ростері. Це піч у вигляді барабана, обертання якого забезпечує інтенсивне перемішування зерен. Для чого ми смажимо каву? Для видалення вологи, для придання відтінків смаку. Адже під дією термічної обробки відбувається формування смаку, аромату і, ну, і всіх інших відтінків після смаку. Після того, як ми загрузили в барабан розігрітий до температури 220 градусів, відбувається етап сушки. Тобто зерно активно віддає вологу. Це триває приблизно 9 хвилин. Потім зерно перестає віддавати вологу і починає накопичувати його всередині зерна. Це відбувається вже етап визрівання зерна, тобто рор. Оце накопичення триває десь одну хвилину. Далі відбувається крек, тобто руйнування целюлози і виділення з неї великої кількості вуглекислого газу і води. Через хвилину після першого креку ми зерно вигружаємо, і воно повинно охолонути, тобто етап охолодження, за максимум за 5 хвилин. Іначе зерно запікається, тобто воно за рахунок своєї температури пересмажується, і ми не будемо відчувати солодкість і ту смакову гаму, яка тобто притаманна даному сорту. Піддаючись впливу високої температури, зелене кавове зерно втрачає вологу і виростає у розмірах. От, настільки, наприклад, майже в два рази. Оце зелене, це смажене зерно. Втрачає вологу, і целюлоза стає більш рихлою, і за рахунок цього воно збільшує зерно. За коричневий колір зерна відповідає сахароза, яка в процесі обсмажування перетворюється в карамелін. За специфічний кавовий аромат відповідає кафеоль – ще одна складна речовина, що утворюється під час обсмажування. На поверхню зерна виходять ефірні олії і змінюється сама його структура. Після обсмаження зерну потрібно 12 годин відстоятися, просто у відкритому, або при відкритих контейнерах, для того, щоб, тому що після обсмаження йде велика активність виділення вуглекислого газу, після чого запаковується зерно. І в ньому ще відбуваються процеси, але от формування смаку від процесу обжарки до 3 днів. Через 3 дні ми можемо спокійно пити на піки вкуса смаку. Від 3 до 30 днів. Оце називається свіжообсмажена кава, де відчувається максимально смак і аромат кави. Далі вона постійно починає втрачати. Пік смакових якостей припадає на перші кілька тижнів. Зниження яскравості смаку та аромату спостерігається до кінця другого місяця після обсмаження. Ось чому так цінується кава свіжого обсмаження. Кава, яка знаходиться в магазині більше року, вона не має тої цінності, яку має фреш-кава, коли ми її посмажили і п'ємо там на протязі 30 днів.